Доброго всім вечора і смачної вечері, святкової чи передсвяткової. Ну, я бачу, що на цьому в інтернеті якесь свято. Я знаю, що наближається свято там, Валентіна якогось. Так, багато свято. Ну, то ж свято таке. Я ж думала, на день Валентіна такий зробимо ужин при свічах. А дітка, а що це воно таке? Де це воно взялося? Що це за праздник такий? Так він каже, після 20-го, мабуть. Ну, да, кажу, хорошо. То ми сьогодні рішили. А дід забув тільки свічі купити. Ох, дід. Одну можу подарити. На дворі вже темно. Ну, дід любить повечеряти. Чим пізніше йому, тим, тим краще. Не стісняються. Коли їсти, тоді їсти. До 12 часов. Да. Це в мене 6 часов вже. 0-0-0. Все, запрять стоїть. А йому можна. Хоч і кажи, дай святкувати. От, бач, усе є у тебе. Подивись, що в тебе тільки немає. Я тобі таку вечерю. Ну, майже щось святкову приготовила. Ну, подивись, яка сметана горою стоїть. Воно. Будеш вилкою брати, да. То все ж тобі. Тобі праздник зробила сьогодні, а ти свічі забувся. Нічого, в мене одна є, хвата. Мені треба 3 штуки. Хвата тобі одна. Ох, дід, якийсь він такий неправильний трохи. Чого це неправильно? Хіба з ним можна по-хорошому? Ти їж і присмагу, і кажеш, що смачно. Так, а то вже скажеш, що не таке щось. Таке, я ж і посолила, і поперчила, посмакує, думаю, так? Да? Смачно. А перець, де ти взяла? На якому це там? Є, у мене перець не хватає. Я тільки що так чихала от того перця. Ух, не можу я його переносити, той перець. Ну тобі вже насипала, поперчила. То щоб... хоч у носі може той. Пробуй, продме. Так давай, когда я їм, я глухий нєм. От так-то. Таке свято наближається, а він каже, яке свято? Він не думав, він не гадав, що це свято. Це наше Новий год. Так, да, ти ж должен мені Валентинку подарити був. Ну ще, правда ж, сьогодні тільки 12, ще вспіниш. Може, ще свічі поставимо. Може. І 15 числа ж праздник буде. Який? А теж стрітєння чи як? Як воно по-українському називається? Ну, майже стрітєння. На коли це наш? 15 числа. Ну, сьогодні 12 тільки. А 14 Валентина. А я знаю. А ти гадь не влюблений. Злякався. І пельмень від тебе втік, і з тарілки вискочив і поскакав десь по полу. Та ти щось не сильно їсти хочеш, а я тобі готувала, готувала рибу, рибу смажила. Це ж учора пішов, наловив такої рибки, а в мене ж одна рука забинтована. Це ж я з однією рукою все старалася. Да, я почистила, а вона тільки ждала. Нічого, то я ж все носила, переносила. Попробуй з однією рукою, з непривички. Я трошки за тиждень привикла. Це тільки тиждень. Я ще бачу, що тижнів два буде мені плохо. І попробуй. Знаєш, як невдобно з однією рукою. Я знаю, що з больними руками нема чого робити у сім'ї. Чого це? А діто, це так. Шуткує. Да, шуткує. Так. Там щось... Вова сьогодні мені дзвонив. Чого? Просився, можна я до тебе приїду в понеділу? А в них у школі цей, опять оцей, як воно, дистанційне. І він вдома нудно, йому нудно. Сидить, його нікуди не пускають. Ай, ну то якби десь, тут йому так добре.
Лише до себе підвигай та й набирай, що хочеш. Що хочеш, можеш їсти. Але ж воно осу. Ти не був на дворі, не підмерзло? Що ти ще хліба хочеш? Ох, дивись, дивись, он наступив. Наступив, дивись. Так, може собі щось поїсти. Оця риба на мене так дивиться. Кицьки вже понаїдалися. Альона питала, риба є? Кажу, є. Ось вона тобі привіт передає, ця риба. Вже вона тут у мене. Уже скоро й лід розтане, вже не буде рибалки зимньої скоро. І вже морозів більше не буде. А що воно у нас там так співає, гарно? Я й не почула, а тільки почула, що воно співає. Телевізор забув виключити. Така й там співає. Так, ну всіх з наступаючими святами, всім смачної вечері, всім доброго вечора, весни, пошвидше, всі так її чекають, всім здоров'я і краси весняної, всім до побачення.